Пожежа у житловому будинку на Катерининській 10. Містяни зняли на відео, як в арці будівлі спалахнула проводка. Інцидент стався у ніч на 29 листопада. Рятувальникам про вогонь повідомили очевидці. За словами місцевих, пожежники прибули на місце за 5 хвилин. Унаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Займання електролічильника, в якому сталося замикання, ліквідували вогнегасником.